Житомирські пластуни збирають російськомовні книги на макулатуру. Гроші передадуть на проєкт «Житомирський дрон», говорить виконувач обов'язків директора пластового молодіжного центру міської ради Павло Кобзар. Дуже багато в наших домівках, в наших бібліотеках лишилося книжок ще чи з радянських часів, чи навіть вже в часи Незалежної України ми мусили купувати російську літературу та і навіть знайомитися зі світовою літературою через призму російських перекладів. Та? А це є той самий російський світ, по суті, за який зараз бореться Кремль. До міської ради житомиряни принесли 30 книг. Вартість 1 кілограму макулатури – 4 гривні. Організатори акції планують зібрати 15 тисяч гривень. Можна теж підтримати акцію збору безпосередньо. Ось тут на плакатах є QR-код із посиланням на банку, куди можна просто закинути будь-яку пожертву. І так, напевно, збереться це набагато швидше. У місті відкрили 4 точки збору творів російською мовою. За словами пластунки Діани Дядевич, їх кількість збільшиться. Простор вільне в Гончаренко-центрі, в навколокультурному просторі та в міській раді. Але сьогодні ще анонсуємо 2 точки і надалі, якщо, можливо, інші установи, заклади хочуть долучатися, то ми відкриті до цього. От. І анонсуємо всі наші точки в соціальних мережах. За кожні принесені 30 книг організатори даруватимуть подарунки, каже Павло Кобзар. Для цього потрібно сфотографуватися зі своїми книжками, принесеними вже в одну з точок збору, і викласти фотографію у соцмережі. Ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі. Із хештегом, так, який можете побачити на наших сторінках, збір макулатури і переходь на українську. Так, і бажано ще позначити саме сторінки пластового молодіжного центру, тоді ми точно помітимо ваш допис. Акція триватиме до кінця лютого 2024 року. Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.